Вітаю, ви дивитесь телеканал «Відкритий». Наразі з вами прес-центр, я його ведуча Валентина Максимович. І тема нашої сьогоднішньої прес-конференції – ринок землі. Уже відзавтра українці зможуть продавати землю за новими правилами. І більш детально про них розкажуть Сергій Корнієвський, начальник відділу з питань земельних відносин та земельного кадастру управління агропромислового розвитку Дніпропетровської облдержадміністрації, та Юрій Шарапаєв, аграрій і засновник асоціації аграріїв при Дніпров'ї. Вітаю вас у прес-центрі відкритого. Доброго дня. Так, Сергію, розкажіть нам, кому ж та скільки можна продавати тепер за новим законом? Продавати можна поки що тільки громадянам України. До 1 січня 2024 року тільки громадяни України мають право бути, купувати сільськогосподарської землі. Є певні обмеження стосовно обсягу володіння. Законом визначений цей обсяг у розмірі 100 гектарів. Тому є іще і інші обмеження, але на початковому етапі впровадження ринку землі ми, власне, і говоримо тільки про право придбання фізичними особами, громадянами України. Давайте на конкретному прикладі. Ось є українець, який відзавтра захоче купити землю. У нього немає ніякого наділу. Да? Що йому треба зібрати? Який пакет документів? Куди піти? І де має ця бути земля? Йому потрібно знайти того, хто хоче продати землю. Це, так би мовити, можна різними шляхами зробити. Процедура продажу земельних ділянок чітко визначена, але вона визначена, власне, для тих, хто має переважне право на купівлю земельної ділянки. А це особи, які орендують земельні наділи. На основі договору оренди, який офіційно зареєстрований, от такі особи, вони і мають це переважне право. Тому власник земельної ділянки, який хоче її продати, він реєструє таке своє бажання в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно за не менше, ніж за 2 місяці до бажаної дати укладання угоди. Якщо ж ця процедура буде відбуватись не на аукціоні, тоді цей власник інформує нотаріуса про бажання продати земельну ділянку. І вже нотаріус офіційним листом інформує цього власника переважного права. І таким чином відбувається комунікація між продавцем та потенційним покупцем. А які землі не можна навпаки продавати? Не можна продавати державні та комунальні землі. Вони ніколи не будуть продаватись. Принаймні в рамках діючого законодавства їх продаж заборонений. Вони можуть тільки надаватись в оренду. Тобто ми говоримо про ринок з приватної землі. Приватної, тобто тієї землі, які громадяни отримали внаслідок розпаювання колишніх КСП, і, тобто працівники або пенсіонери таких підприємств отримали у власність земельні ділянки, тобто паї. Якщо людина вже займається агробізнесом, да, і в неї є у користуванні певні гектари, і вони виходять за межі тієї цифри, яку нам пропонує закон, як бути у такому випадку? Користування і володіння – це не одне і те саме. Людина може користуватись на правах оренди. Також є ще таке поки що діюче, як право постійного користування. Це право отримували фермерські господарства наприкінці 90-х, початку 2000-х років. Вони отримали так звані акти постійного користування.
Але там не дуже великий був обсяг, ну, площі таких ділянок, там приблизно в середньому десь до 20 гектарів. Отакі земельні ділянки фермери мають викупити у власність. Тобто з 1 липня така норма, як право постійного користування, вона припиняється. Але для того, щоб зменшити, так би мовити, фінансове навантаження на таких осіб, є пільгові умови, тобто фермери можуть викупити такі земельні ділянки за ціною на рівні нормативної грошової оцінки і з розстроченням платежу. Дякую, Юрію. До вас запитання. Скажіть, як ви вважаєте, чи виграють, чи навпаки програють аграрії від цього закону? Ну, это сложный вопрос. Почему? Потому что, ну, в последнее время тема продажи земли обсуждается, наверное, уже год как на исходе. Как заработает программа и фактическая деятельность пойдет, покажет время. Есть ряд опасений сегодняшних. Поэтому у меня тоже от лица аграрий вопрос к Костяну, к Сергею. Пару вопросов. Касательно этого закона по поводу продажи земли. При переоформлении кто будет платить, пайщик или непосредственно фермер? Оплачивает услуги? Нотариус, какие налоги там дополнительные будут, не будут? Ні, ну, безумовно, буде сплачувати власник, тобто він же отримає дохід. Є вже встановлені норми оподаткування. Це буде 6,5% взагалі, 5% це податковий прибуток на доходи фізичних осіб та 1,5% військовий збір. Він буде нараховуватись від вартості, яка буде визначена в угоді. Але, ну, безумовно, як і визначено в законі, не нижче, ніж нормативна грошова оцінка. От і все. Тобто, крім того, ті власники, які отримали земельні ділянки на умовах безоплатної, тобто ці 2 гектари, які мають отримати будь-який громадянин, має право отримати будь-який громадянин України, от такі власники земельних ділянок, вони звільняються від оподаткування. А яка ситуація з заключеними договорами діючими? Будуть пересматриватися? От тут 100% я кажу, що ні, тому що діючі угоди, вони можуть бути припинені або за взаємною домовленістю, за взаємною згодою сторін або за рішенням суду. Тому, якщо власник земельної ділянки продав свою ділянку, яка знаходиться в оренді у якогось сільгосптоваровиробника, то просто переукладається угода із новим власником. Тобто орендар користується земельною ділянкою в рамках укладеного договору і в межах тих часових обмежень, які в цьому договорі зазначені. Тобто фермери, вони, ну, знаходяться в захищеному стані, і закон, так би мовити, навіть я б сказав, що більше на боці фермерів в даному випадку. От с финансовой стороны, если посмотреть по ценообразованию стоимости гектара, то есть есть нижняя планка. Верхней планки нету как такой, то есть она может колебаться в любых пределах. Фермер обеспокоен, по крайней мере, тем, что денежных средств может быть не хватить
конкурировать, допустим, с теми, кто заведут крупные какие-то финансовые структуры на покупку земли. Будет ли госпрограмма для кредитования фермера на покупку земли? Я хочу сказати, по-перше, що ці побоювання, вони не мають під собою таких якихось досліджень. Навпаки, в мене є інформація, вона не стосується області, вона стосується взагалі по Україні. Тобто проводилось опитування як серед землевласників, так і серед потенційних покупців. І відбувається така певна протиріччя між бажанням продати та бажанням купити. Тобто переважна більшість тих, хто хотів би придбати, вони бачать там ціну приблизно десь $500 за гектар. Але за таку ціну бажаючих продати приблизно 0,3% землевласників. І, відповідно, переважна більшість, десь там відсотків 60, бачать справедливу ціну вище, ніж $6000 за гектар. Але за таку ціну майже ніхто не хоче купувати. Тому, безумовно, ринок він для того і існує, щоб збалансувати попит та пропозицію, і це врешті-решт таки відбудеться. Але якщо ми подивимось на досвід європейських країн, постсоціалістичних, так би мовити, де вже такі реформи проведені були, то стартова ціна, вона відбувалась на рівні десь $1500. Це не так вже і відрізняється від нормативної грошової оцінки, яка існує сьогодні. В межах нашої області нормативна грошова оцінка за гектар ріллі складає 30 тисяч гривень. Так, по мірі впровадження реформи ціна збільшувалась. Наприклад, в Чехії 12 років вже проводиться така реформа. З $1500 сьогодні ціна виросла до 4,5. Це мається на увазі в середньому, тому що ми ж розуміємо, що землі є різної якості, але от середня ціна така. Тобто те, що вона буде зростати, це не викликає ніяких сумнівів. Але на початку, так би мовити, ми в таких же приблизно умовах, як і решта країн, які вже давно ринок впроваджують. Крім того, Україна посідає третє місце в світі після Канади та Росії за забезпечення населення сільгоспугіддями. Тому тут це ж також такий чинник, який буде впливати на ціноутворення, тому що чим більше якогось товару, там відповідно і ціна нижче. Але інший чинник, якість земель в нас, вона поки що ще набагато краща, ніж в більшості країн. Тому всі ці чинники, вони будуть впливати на ціноутворення, але поки що я не бачу такого ажіотажу, який буде в перші там місяці впровадження ринку земель. Скажіть, все-таки, хто ж може купувати землю? Це кожен українець або це якесь звужене коло, наприклад, тільки ті, хто зайнятий в агробізнесі або закінчив агроуніверситет? Законом визначено, що будь-який громадянин України має право цю землю купити. Єдине обмеження, яке є, це, як я вже казав, це вартість, тобто не дешевше можна купити, ніж нормативна грошова оцінка. І ще обмеження в тому, що всі ці операції з купівлі-продажу будуть відбуватись виключно в безготівковій формі. Тобто
якщо у громадянина немає банківського рахунку, він має його відкрити і, крім того, надати підтвердження джерела походження доходів, які, власне, будуть витрачатись на придбання земельної ділянки. Ось хто, хто перевірятиме покупців, да, і кому не можна купувати землю? Так, перевіряти будуть, і це функція покладена на нотаріуса. Як вже я вже казав, власне, нотаріус має функцію повідомити суб'єктів переважного права, якщо вони є. Крім того, угода, яка укладається щодо придбання земельної ділянки, вона має бути нотаріально посвідчена. Власне, всі ці зміни до законодавства, вони внесли зміни і в закон про нотаріат, і там також це зазначено. І, власне, нотаріус, який виявить якісь порушення цієї всієї процедури або порушень щодо там, проведення самої цієї угоди, або якщо виявиться, що особа, яка купує, перевищує цей граничний поки що обсяг, то така угода не буде нотаріально засвідчена і ну, буде вважатись недійсною. А якщо земля в заставі, або виписана аграрна розписка під фінансування, кредитування, скажімо так, можливо таку працю виконати? Ну, поки що земля в заставу не надається. Тобто вона... Урожай надається. Ну, урожай – це не земля, тобто це ж різні речі. Власне, в чому одна із переваг, можливо, найбільша із переваг впровадження земельної реформи? Те, що за рахунок того, що земля стає реальним ресурсом, який можна, власне, і надавати в заставу, це забезпечить суттєве збільшення інвестицій в аграрну сферу. Тому що ми ж розуміємо, що сьогодні основне джерело – це розвитку бізнесу, це банківські кредити. На жаль, реінвестування з прибутку поки що не всі агроформування можуть собі дозволити. Тому і розвиток аграрної сфери завдяки впровадженню ринку землі – це, і будемо казати, перевага номер один. Юрію, ви чи погоджуєтесь ви з цією думкою, що це залучить нові інвестиції? І взагалі, все ж таки, які ж опасіння є в місцевих аграріїв після набуття чинності цього закону про землю? Ну, інвестиції, как бы, и на данный момент есть, по крайней мере, западные компании, которые ведут трейдерскую деятельность и переработку в Украине. Они приловчились выдавать кредиты под аграрную расписку, под вытяги и тому подобное. Но при продаже, конечно, земли аграрий видит бум. Бум именно в ценообразовании. Почему? Потому что на сегодняшний день аналитики видят при открытии рынка продажи земли, что доступных будет 2-3% в лучшем случае. Более-менее оживиться при цене от 3000 долларов за гектар. Но мы понимаем то, что если будет расти цена на землю, и это же скажется на стоимости урожая, государство никак не влияет на ценообразование, ни квоты не вводит на экспортные, ни тому подобное. Поэтому здесь как бы вот этот момент сопоставить надо. То есть маржинальность останется все равно та же самая, которая есть сегодня у фермера. И чем выше цена будет на землю, тем фермер захочет поднять стоимость урожая, который производится. Поэтому этот пока вопрос, как бы, думаю, никак не отрегулируется на момент. Можливо, у когось із журналістів є запитання? Я хочу сказати, Азета, наше місто. Я хочу сказати, що ця подія для України, оце, що відбудеться в четвер з 1 липня, це вирішальна подія. Українська земля – це величезна цінність у світі.
А скільки ми про це знаємо, скільки ми вже говоримо, років 10. І я журналіст, не спеціаліст сільського господарства, я не буду говорити про плюси і мінуси. Я просто хочу сказати, що великі ризики є, що відкривши ринок землі, ми будемо років 3-4 борсатися тут, поки ціна буде, і прийде справжній той інвестор, якого чекають для розвитку аграрного бізнесу. Це треба, щоб ціна гектара була, я, може, помилюсь, 15 десь тисяч доларів, то й зацікавляться, може. А вона буде років через 20. Ми ще не все знаємо про це. Тому в мене таке просто запитання, може, я не почула. От я розумію, як людина, яка народилася в селі, я розумію, що позитив в тому, держава так в ідеалі хотіла б підтримати не дуже крупного фермера, працювати на землі, вирощувати те, що треба людям, не засіювати рапсом і соняшником бездумно. Оці дрібні фермери, вони не будуть цього робити, бо їм, може, люди не дозволять, які там мають чи не мають вплив. Але чи якась є підтримка дрібного фермера кредитами? Якийсь там проєкт заносили у Верховну Раду, кажуть там, про якісь цифри кредиту назвали, 3, 4, 7%. Є таке, нема? Є, є. Будь ласка, коротко, тому що ефірний час збігає кінці. Найбільш сьогодні, так би мовити, популярний у фермерів кредит – це 5-7-9, ця президентська програма. Вона працює. Є інші програми, які реалізуються через Державний фонд підтримки фермерських господарств. Там і для молодих фермерів, і для тих новостворених сімейних фермерських господарств. Тобто це все є. Безумовно, воно не в такому обсязі, як хотілося би, але все ж таки, ну, принаймні, держава задає такий от напрямок розвитку, і безумовно, я абсолютно з вами погоджуюсь, що власне розвиток сільських територій, він залежить виключно від невеликих фермерських господарств, від тих людей, які не тільки працюють, але й живуть на селі, і вони зацікавлені в цьому. Тому будемо сподіватися, що всі ці реформи, вони будуть сприятимуть розвитку, в першу чергу, сільських територій. Дякую, що завітали до прес-центру відкритого. Наш ефірний час сплив, і ринок землі – це така розгалужена тема, це ще для однієї прес-конференції. А сьогодні у нас в прес-центрі були Сергій Корнієвський, начальник відділу з питань земельних відносин та земельного кадастру управління агропромислового розвитку Дніпропетровської облдержадміністрації, та Юрій Шарапаєв, аграрій і засновник Асоціації аграріїв Придніпров'я. А говорили сьогодні про нові правила гри на ринку землі. Наразі вони запрацюють вже від завтра. Залишайтеся з телеканалом «Відкритий» і до зустрічі в ефірі.